Той, що нижчий, це жальний. Той, що вище, вітральний. От. У Грабського, значить, ось батько тут рівно, рівно стоїть. Ось отак він стоїть. Ну і цей. Ось такий. Да, вище, нижче, ну у мене отак виставлено. Тобто той вище, той нижче. Кут. Зараз надіну канюлю. Ось отак. Ось тобі, значить, кут. Отак. Все так стоїть. Ну і облітник. Тут світло включаю, лампа. От. Трутень сьогодні душила. От. Обичний ящик. От обитий москітною сіткою. Ну, отак от. Сюди така цупка тканина спереді. Руку засовується, тобто висуну, воно впало. Сюди ловиш трутня. От, і отак, отак це виглядає. А там лампа світить, вони туди летять на світло. Там обігріваються. Ну і в принципі можна зробити і менше. У мене трохи він завеликий зроблений. Так от. Ось відійду. Стоїть на стрільцеві він. От. Все. Так.